Євроінтеграція, декомунізація, інфляція, корупція, а тепер ще і натуралізація стала основною темою у всіх новинах. Це шоу «Спартанці». Ось це Дмитро Харлов. І Нікіта Дрюченко. І ми зобов'язані просто поговорити на дуже наболілу тему на цьому тижні. Один бразилець, я вважаю, що йому поталанило по життю, отримав український паспорт. Ти маєш на увазі Жуніора Мораєса? До речі, вірно говорити Жуніор Мораєш на португальської. Ну, тоді давай Мораєш. Мораєш, звісно. Мораєшко тоді треба додати, адже ж українець вже. Президент України, як ти сказав, на цьому тижні так підписав указ про присвоєння громадянства пану Мораєшу. І виходить, що тепер у збірній Україні з футболу, хто не зрозумів ще, ось, є два натуралізовані гравці. Це Марлос, який, до речі, теж грає за ФК «Шахтар», і Жуніор Мораєш. Ось таким чином, начебто, і вирішується проблема невистачання того, що не вистачає гравців українських шахтарів. А ось два бразильця вже із паспортами. Ну, як мабуть, ти? Хтось з функціонерів «Шахтаря» з тобою б посперечався. Але на цьому ж тижні, коли Мораєш отримав громадянство, і виникли ці питання, пов'язані з національною збірною України. Хтось каже, що це добре, хтось каже, що це погано. Мирон Маркевич сказав, що він, до речі, вони сьогодні не бачить ніяких проблем з цього приводу. Сьогодні матч зі збірною Португалією у груповому етапі за вихід на Євро-2020. І він отримав цей паспорт, ну і, звичайно, його вже і наступного дня викликали до збірної. Є там така історія, що начебто Андрій Шевченко, головний тренер команди національної, він, ну, мабуть, останнім дізнався про те, що в його збірну, ну, так от, таким чином залучили гравця. Йому 32 роки. Так, він непогано грає на цьому етапі УПЛ, так, в цьому сезоні. 16 м'ячів забив Мораєш. Ну, і асистів там в нього вистачає. Але, як ти вважаєш, чи потрібно продовжувати цей процес натуралізації футболістів у збірну? Чи давати шанс молодим хлопцям? Як ти сказав, Мораєшу зараз 32 роки. Якщо ми вийдемо на чемпіонат до Європа, фінальної стадії чемпіонату Європи 2020, йому вже буде 34. Ось так. Ну, через 2 роки, так, я розумію. Його, на мій погляд, найкращий стан як нападника можна спостерігати ще 10 років тому. Майже 10 років тому, у 2010 році, він став кращим бомбардиром у румунській лізі. І зрозуміло, що елітна ліга, звичайно. Елітна. І зрозуміло, що це вирішення проблем тут і зараз. Зрозуміло, що конкретно під, можливо, груповий етап, чи якщо вистачить сил у Мораєша під фінальну стадію чемпіонату Європи, але все ж таки це не футболіст для розвитку, ну, нашої збірної. Не визвали декількох відомих збірників українських, серед них Роман Зозуля. Роман Зозуля, ну, один з найвідоміших, мабуть, тому що Роман грав за збірну, у нього 33 поєдинки, 4 забитих голи. Він форвард трошки іншого амплуа, але зараз він знаходиться в дуже-дуже чудовій формі в Альбасете. Його там має ігрову практику в Іспанії. Постійно. Він потрапив лише до шорт-листочку такого, да, де ці гравці є, і його не визвали. Чим це пов'язане, я не можу дати відповідь. Чи через Жуніора Мораєша, чи через інші якісь обставини, цього сказати не можна. Але зрозуміло, чим більше буде натуралізованих гравців у нашій збірні, тим менше буде у наших хлопаків з оселецями і вусами. І тут не зрозуміло, що краще: вигравати поєдинки чи якимось чином зрощувати нашу молодь. Я впевнений, ну, я не тренер збірної України, я впевнений, що, ну, є якась альтернатива викликати хлопців. Ну, подивимось, як зіграє Мораєш, можливо, він португальцям накидає там голів і так далі, по етапу буде йти і забивати. Чому я особисто не впевнений, якщо чесно. Тому що одна справа забивати в чемпіонаті України, Олександрії і так далі, тому подібне командам, ну, клубним, і забувати збірним. Ну,
Все ось вже сьогодні. Ми це дізнаємося, чи вийде він у стартовому складі, чи як там. Тут ще одне питання є з його громадянством. Тому що ми знаємо, що в Україні не можна мати подвійне громадянство. Потрійне можна, як казав один відомий олігарх, а подвійне – ні. Цікаво, Мораєш позбувся свого бразильського громадянства? А ти би позбувся, скажу чесно. Ну, це дуже цікаве питання. А якщо ні, то яким чином можна приймати його до лав, так сказати, українських громадян? Ну, я тобі хочу сказати, що на прикладі баскетболу, то гравці, які грали за збірну України з баскетболу, дуже багато американців, ну там не дуже багато, ну десь так чоловік 5 точно грали. Так ось, вони залишались з подвійним громадянством, все нормально. Ну, я думаю, в такому форматі і сам Мораєш буде далі грати. Подивимось. Я впевнений, що треба переходити до іншої теми, тому що вона мене муляє. Що за тема, Нікіто? Тема, ну ти знаєш, що це все, що пов'язане з мордобієм. Це твоє. Це моє, так. Розбиті носи, зламані руки – це бокс. І тема така. Всесвітня боксерська організація, асоціація, вибачайте, вона наголошує на тому, щоб Олександр Усік почав захищати свої пояси. І не з ким попало, а з самим росіянином Лебедєвим. Денисом. Все вірно, Денисом, да, Лебедєвим, росіянином. І одразу. А скільки ж можна лупцювати тих росіян, ти мені скажи? Ну, одного вже побив у Москві, побив. Тепер ще один. Тим паче, що зараз ми побачите позаду нас, що Лебедєва вже не те, що били, а його, як це, калічили. Може, ти подивіться на його обличчя. Ну, якщо Усік його буде бити, то він на обидва оки вже не буде бачити. Цікаво, яке буде рішення в Усіка, в команди Усіка, так. Тому що це ж вагова категорія, з якої він намагається вийти. Вийти, так. І він їсть у два рази більше пельмешок, як вже кажуть, набирає вагу. А тут треба скидати. І він не хоче. Є такий варіант, що він просто залишить цей пояс вакантним, набере вагу і перейде далі. Так, перейде далі. Щодо самого Лебедєва. Я не можу назвати його якимось мегабоксером. Скоріш за все, це був такий, ну, промоушен його самого, їх там цей патріотизм. І ось. І вони знову, Усіка, людина, яка така одіозна в українському просторі, так, спортивному, в пресі дуже часто пишуть за його там якісь висказування. І ось постійно це, я вважаю, що це ще одна провокація. Спортивна вже. І політично-спортивна. Його викликають на бій знову з росіянином. І що? Вони знову його до Москви покличуть? Чи десь там... Чи боксарами? Російський промоутер, один з промоутерів, заявив, що він хоче поборотися за право влаштовувати цей бій саме у Російській Федерації. Сказав, що буду вболівати за Дениса Лебедєва, хоче, щоб переміг саме він, тому що йому вже 39 років, і каже, якщо Усик впаде, то це буде тріумф усієї його кар'єри, саме Лебедєва. То буде наступний сором, тому що діда бить, розумієш? Це ж страшне. Ні, це не суперник для Усіка, якщо він хоче остаточно вписати своє ім'я в історію боксу всесвітнього, то я впевнений, що він відмовиться від цього бою. Але, розумієш... Це цікаво, що скажуть. Він скаже, але кожен боксер – це продукт якоїсь, ну, промоушн-компанії, і не завжди останнє слово за самим спортсменом. Ну, побачимо, як це буде весь цей процес продовжуватись. Але, з точки зору наступного етапу, треба наїдатись і боксувати далі. Наїдатись, потім скидати і потім вже... Так, але ще є інформація щодо боксерської теми. Тебе щодо Володимира Кличко. Володимира. Нікіто. Володимир Кличко, з'явилася інформація... Зателефонував. Декілька тижнів тому. З'явилася інформація, що одна з стрімінгових компаній, яка... Це ті самі, що ми вже з тобою розмовляли про них, так? Так, запропонували Володимиру спочатку 40 мільйонів доларів за те, що він проведе три бої. Так, ну це два пакети велетеньких таких з магазину грошей. Ну я знаю, скільки виглядає там 40 мільйонів, ну давай далі.
А на цьому тижні вже 80 мільйонів пропонують. Це вже 4 пакети. На тих же умовах перший бій у Германії, у Німеччині, і два наступних бої на Уемблі у Англії з Ф'юрі, відомим усім, Тайсоном. Його і накрив. Так? Колись. Так. Колись. І Ентоні Джошуа, який також у минулому році, точніше у 2017 році. Ти мені поясни, умова яка? Просто вийти з ними на поєдинки чи перемогти, і тоді він отримає ці 4 пакети грошей? Інформація була неоднозначна. Спочатку сказали, що треба провести перший бій, якщо перемагає Кличко, в нього буде другий бій, якщо він перемагає у другому, буде третій бій. Тепер же мова йде за останню інформацію, що це гарантовані грошенятка. Тобто 80 мільйонів будуть гарантовані для Володимира Кличка. Виходить, що є дві гарантовані інфи. Це точно, що є гроші, і точно, що Володимир в Кончазаспі тренується. Є фотографії. Співпадіння, як думаєш? Впевнений, що да. Ось, ну, готуйся, готуйся. Якщо він повернеться, то це, звісно, для світу боксу буде просто бімба. І для світу українських вболівальників. Так. Багато радості. Ну що ж, на цьому це в нас вже всі новини. Готуємось вже до наступного тижня. Можливо, нам там пишіть коментарі, підкидуйте якісь ідеї для наступних тем. Ну, а з вами був Дмитро Харлов. І Нікіта Дріченко. Ну, це були спортанці. До побачення.